А, в окороч. Вже 9-та година, вже по 9 можна сказати. Ми вже годинку рубаємо дрова. О, я казав, що я не буду знімати щогодину. Але я собі подумав, що можна щось створити, щось сказати. От, що я хотів сказати. Так. Коротше, в кінці я покажу, як то ще рубати, а це ми знімати не будемо. Блін, нема ніякої поговорки, нічого. Коротше, ладно, потім щось розкажу.